9 вечора в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВАЙ. Нові атаки терористів, нові жертви серед українських військових. Під час обстрілу колони АТО біля Олександрівки. Один солдат загинув, і ще троє травмовані. Пост військовослужбовців терористи обстріляли з граду. Ще один боєць травмований під час вибуху фугасної міни на Донеччині. Та найбільші втрати за добу сили АТО зазнали на Луганщині. Там одразу 19 загиблих і 93 травмованих. 9 з них у тяжкому стані у лікарні. Протягом минулої доби у зоні АТО загинули 23 військових, ще 93 поранені. Більшість з них постраждали під час обстрілу з градів під Зеленопіллям. Терористи почали напад на позиції 24-ї моторизованої бригади ще вранці. Внаслідок обстрілів табір сил АТО фактично знищено. Відомо, що вогонь вели зі сторони кордону з Росією. Поранених із травмами різного ступеня тяжкості доставили до шпиталю. 23 особи загинули. 19 – це від Збройних сил України за останню добу на всій території проведення антитерористичної операції. Більшість з них загинула під час обстрілу градом під Зеленопіллям. Вогонь з градів вівся з боку державного кордону, з якої точної кількості нам поки що невідомо. Українські військові повністю звільнили місто Сіверськ. Нашим силам також підконтрольний прикордонний пункт Червонопартизанськ. Протягом минулої доби було знищено щонайменше 50 терористів. Усю ніч бойовики обстрілювали українські блокпости, знову напали на прикордонний пункт Должанський та атакували Донецький аеропорт. Цього разу обстрілювали летовище із зенітних установок ЗУ-23, мінометів та стрілецької зброї. Очевидці кажуть, вибухи і стрілянину було чути усю ніч. Такі, напевно, як красні пулі в сторону аеропорта літять. А вон, да, только що там, вон. Вот это полетела штука. У Донецьку підірвали центральний універмаг. Над встановленням подробиць пригоди наразі працюють рятувальники і міліція. Відомо про одного постраждалого. Також диверсанти підірвали ще два автомобільні мости. Вибухи пролунали в районі Горлівки та міста Попасна на ділянках трас Лисичанськ-Сіверськ та Горлівка-Дзержинськ. В обох випадках зруйновані прольоти мосту впали на залізничні колії. Наразі рух цими шляхами зупинено. Ремонтні бригади мають невдовзі його відновити. А у Червонопартизанську бойовики розстріляли автобус з шахтарями. Вони саме поверталися зі зміни, коли потрапили під обстріл. Очевидці говорять, транспортний засіб буквально розірвало навпіл. Загинуло 4 шахтарі і ще 16 отримали поранення різного ступеня тяжкості. У зв'язку з обстрілами в Луганській області призупинили роботу у 4 шахти. Трагедії передували мінометні обстріли міста терористами. Анастасія Бобкова, ТВАЙ. За кожне життя військових бойовики заплатять десятками і сотнями своїх, таке обіцяє Петро Порошенко. За його словами, усі, хто сьогодні стріляв по українських військових, знайдуть і покарають. Так само, як раніше, знайшли і затримали терористів, які збили український гелікоптер під Слов'янськом. І буквально щойно зі сходу повернувся військовий експерт Олексій Арестович. Він гість нашої студії. Вечір добрий, Олексію. Розкажіть, звідки ви повернулися і що там бачили? Ізюм, Слов'янськ, Краматорськ, Маріуполь і окрісності Донецька. Ваша мета поїздки туди і що ви бачили? Я їжу як волонтер, поставляю воєнно-технічне обладнання нашої армії і провожу інструкторів, які тренують підрозділення там на місці, на передовій. Це воєнні медики, це снайпери, там всякі інші спеціалісти. Яка ситуація зараз і чим вона відрізняється від тих подій, які були, наприклад, тиждень чи два тижні тому? Ситуація різко ухудшається, йде ескалація постійно. Там колоннами вже ходять бронетехніка з тої сторони. От сьогодні був удар під Зеленоградом. Работали російські спеціалісти, по некоторым даним, з території Росії. Ну, як з території Росії, так і заходя сюди. Да, і там багато погибших, я не стану називати конкретну цифру, ще більше ранених. І я думаю, що сьогодні ночі пройдуть якісь події вже подобного роду. Ситуація стремительно ухудшається. Я не знаю, як наш президент збирається заплатити сотнями життями бойовиків за одного нашого воєнного, тому що поки так от воно сильно наоборот виходить. І для цього треба немножко по-другому воювати і по-другому організовувати війну. А то, що там я бачив, не перший раз уже далеко, воно глибоко неудовлетворительно, скажімо так. Скажімо делікатно. То, як організовуються бойові дії, проводяться і так далі. Сьогодні просто були різні дані щодо загиблих під Зеленоградом, та? Кажуть, 19, були раніше дані про 30 чи 50.
Вы можете назвать цифры? Я не буду называть цифру, потому что результаты огневых ударов – это одно из приоритетных целей разведки боевиков. Зачем мы вам будем их сообщать? Добре. Надо хранить в тайне. Хто забезпечує вашу безпеку на сході? Я сам свою безпеку на сході забезпечую, тому що я некому. Ще я забезпечую безпечність всіх тих, кого я з собою вожу. Яким чином? Там є і жінки. Ну, я спеціально вивчений для цього. Я взагалі в розвідці якби служив. Добре. Як військові реагують на нове керівництво АТО? Ой, мне хочется сказать всю правду, но учитывая, что идет война, всю правду я не скажу. Скажем так, в армии сдержанное недовольство. Иногда оно прорывается очень сильно, потому что, к сожалению, руководят генералы советской школы. А это выглядит так. Вот идет колонна боевиков, прорвавшаяся, и весь интернет ее отслеживает в онлайн-режиме. То есть все домохозяйки, их коты знают, что колонна идет, знают номенклатуру вооружения в этой колонии и всякое десятое. Генералу докладывают. Он говорит, что разведка, вы балбесы, вы дезинформируете, все не так, все неправильно. Установить, требовать, пятое. Дайте мне точные результаты, дайте мне подтверждение. И пока он требует подтверждения, колонна проходит свои 300 километров, прячется среди жилых кварталов, и на этом все заканчивается. То есть мы реализуем процентов 5 из той информации, которую получаем. 7, может быть. Ви спілкуєтеся з людьми, які там зараз несуть службу. Чого їм зараз найбільше бракує? Ну, окрім того, що всі знають, там, окрім бронежилетів і так далі. Є щось таке, от, чого, наприклад, ми не знаємо? Ну, печаль заключається в тому, що я б'юсь, як об стінку, з усіма волонтерськими групами і намагаюся об'яснити, що в першу чергу потрібні средства зв'язку армії, потім прибори наблюдення, особливо ночного, потім бронежилети, а тільки потім всі ті шоколадки, защита і так далі, і так далі. Люди не розуміють. Більше того, існує психологічний такий от момент, що люди дают бронежилет, и он как бы «я защищаю бойца», боец в домике получается. А давать на прицелы и средства связи гражданские не понимают, зачем это нужно, к сожалению. А именно на это надо ставить основной упор. Средства связи современные, закрытые, и средства наблюдения, особенно ночного. Потому что если боец стоит в каске, в бронежилете, с шоколадкой, в новых носках, новых футболке, но за 2 метра ничего не видит, вы же понимаете, да, ночью, что с ним происходит. Та сторона оснащена отлично. У них тепловизоры, у них ночные прицелы последних поколений. И основные потери мы несем в ночных боях, потому что у боевиков и российских специалистов, действующих с той стороны, преимущество по ночным, посредством ночного наблюдения, посредством связи. Это в первую очередь необходимо. Ничего не изменилось. Я как 3 месяца... первый раз поехал 3 месяца назад в зону АТО, появилась помощь, там, 2,5 где-то. Вот сейчас все то же самое. Откуда эти все заявления Министерства обороны, что они купили бронежилеты, поставили 5-10? Ничего. Поверьте, у меня очень широкая выборка, потому что я в одну поездку там стараюсь объехать от севера до юга всю зону АТО. Ничего не изменилось. Все вот как было, так и было. Все волонтеры везут собственными руками, и ну, там нехорошие вещи происходят. А что робиться в тех местах, которые звільнили от террористов? Та такой же бардак. Возьмем город Краматорск, славный. Там есть руководство СБУ, МВД местное, которое перешло на сторону сепаратистов. В балаклавах принимало участие в боевых действиях, в пытках, патриотах и расстрелах. И активно голосовало за ДНР, члены семьи ходили, раздавали эти самые. Вот оно по-прежнему руководство МВД и СБУ. Но чи можно говорить тоді про те, что эти места, власне, звільнені от террористов, сепаратистов, боевиков и так далее? Если мы так дальше будем продолжать, через недельку они возьмут их обратно, я думаю, может и быстрее. Вполне могут взять. Потому что это все, ну, ничего не делается абсолютно в этом отношении. Все знают, и ничего не происходит. Вот они первых активистов, которые там боролись, все 3 месяца просадили под оккупацией в этом Краматорске, в этом Славянске, вышли на поверхность, подумали, что Украина победила, вот пришла наша власть, и попытались там что-то организовать. Их сейчас уже в те же подвалы затащили и точно так же лупят по почкам, как во время ДНР. О чем думает глава СБУ и МВД, вот мне абсолютно непонятно. О чем думает президент, который обещает там всех наказать и так далее. Вот мне не ясно. Понимаете? А що робиться в Донецьку? Тому що кажуть, що зараз там найбільше скупчення терористів. Чи так це насправді за вашими спостереженнями? По некоторым даним, вчора була група з 30 високопоставлених російських воєнних і ФСБ, сумасшедшей охраны. Вот. А что они там решали, неизвестно. Да. Ну, решали. Порешали, уехали. И там несколько группировок боевиков, которые в сложных отношениях сами с собой, выясняют отношения, но город продолжает укрепляться, постоянно обрастает блокпостами, там обстрелы, 5-10. И по некоторым данным, наш любимый президент запретил использовать по Донецку и Луганскую авиацию, артиллерию. Ну, и там, как обещал, по окраинам. И как бы нечем нам особенно останавливать все это движение теперь. То есть по пригородам бьют, но там города, в общем, все сложно. Вы маєте приблизне уявлення, скільки ще терористів лишається в цьому регіоні, на сході України? Это неправильный термин, остается. Они прибывают каждый день, вы понимаете, прибывают. Вот сегодня есть такой славный город Краснодон.
И там боевики ехали колоннами, понимаете, колоннами, в которых 4 танка, 4 града, там, БМП, БТР. Это воинские колонны с бронетехникой ходят уже. Когда сейчас проходит сообщение о том, что где-то видели 4 танка, это на них внимание никто не обращает, потому что слишком маленькая мелочь, уже пузатая такая, знаете. Уже на что-то серьезное смотрят. Мне просто, власне, щодо техники, ну, приблизно є уявлення, тому що є там фотографії, відео і так далі. А от скільки людей? Считайте на тисячі, скажімо так. Це ж цифра дуже непостоянна. От український міліціонер в Донецьку, який ночью, днем український міліціонер получает свої 3600 надбавки за участие в бойових действиях, а ночью одевает балаклаву, йде стріляти по українським воєнним. Он за кого його считает? За нашого или за їхнього? Он днем наш, типа, а ночью їх. От як ця численность? Є якийсь костяк групіровки, який там составляє, ну, 8-10 тисяч чоловік. А якщо вони от со всеми там примазавшимися, то і до 15 може дойти. Добре, військові українські мають якийсь рецепт чи побажання наказу якого? Чого вони чекають? Це звична історія всіх війн без виключення. Називається вона таким ефемізмом «дайте армії воювати». Тобто рядові от до комбата все хочуть дуже активно в бой, рвуться преимущественно. Да. Но проблема, як завжди, зі старою системою управління. С этими генералами, принимающими решения, да, и со всеми остальными. Поэтому там очень однозначная ситуация. Есть военные успехи, это было бы глупо отрицать. Большие успехи, да. Мы часто ловим сепаратистов там, сепаратистов вот этих вот. Давайте вот, вот самое главное, что хотел сказать. Знаете, для чего я мчался 165 километров в час, чтобы успеть? Так вот я говорю, что эта война развязана Российской Федерацией против Украины. И чем раньше мы ее начнем, и ведущаяся, да, и чем раньше мы ее перестанем называть АТО, и начнем правильно определиться в терминах, и начнем называть ее война, тем легче нам всем станет. Это не сторонники федерализации, не сепаратисты. Это агенты Москвы, которые здесь разрушают украинское государство, убивают наших людей, военных. Они оторвали у нас Крым, они продолжают оторвать эту территорию. На Востоке стремительно реализуется крымский сценарий сейчас, с некоторыми поправками. И мы можем достаточно уверенно прогнозировать, я хочу сказать, не обещать, а прогнозировать введение российских войск на территорию этих областей, потому что очень много признаков на это указывает эскалация. Конечно, они не зайдут сразу массой, а может и зайдут, но так потихонечку, полигонечку в составе с ДНР. И как бы нам не пришлось к обороне переходить, понимаете, вместо храброй АТО и там освобождения 5-10. Ну, скрывают от общества очень много реальной информации, которая там есть. И более того, не скрывают не потому, что там страшный заговор, а потому что вот, не надо искать заговор там, где все объясняется обыкновенной дуростью. Они не оперативно реагируют, не могут принимать правильные решения. Наших военных очень долго от этого обучали. Но ладно, это полбеды. А кем возглавляется АТО? СБУ. СБУ может проводить общевойсковые операции с применением авиации и артиллерии? Не может, они не умеют, понимаете? Вот мы с вами можем быть какие угодно патриотами, но если нам надо сделать хирургическую полостную операцию, патриотизм здесь не поможет. Или там профессионализм в своем деле. Вы журналисты, я там себе. И здесь надо человек, который умеет. Вот общевойсковые операции могут проводить только военные. А военные не имеют сейчас полного управления. Хотя Муженко сидит, начальник генерального штаба, прямо там и рисует стрелки по карте. Но по-прежнему управляют всем этим СБУ. А скажіть, а зачем у нас так? Чому не воєнне положення? Чи є небезпека заходу терористів на інші території, на інші області, наприклад? 4 дні назад в Запорізькій області поймали терористів, які, дві групи, які мали конкретний мост, конкретну взрывчатку з конкретними взривателями, щоб його конкретно подорвати. Понимаете? Тобто це теж, по суті, неконтрольована ситуація? Ну, вона як? Вона контролюється в определеній мірі, да? Тому що, коли наші там приковують їх сили на Востокі, їм труднее йти там далі в середину. Ну, вони обов'язково підуть, я вас уверяю. Це не перша група задержана, я просто всього говорити не хочу. Олексію, да. Дякую, що встигли, дякую, що приїхали. Олексій Арестович говорив про події на Сході. Звідки, власне, щойно повернувся пан Олексій? Терористи влаштовують на Донбасі постановочні обстріли під виглядом сил АТО. Усе заради картинки для російського телебачення. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. За його словами, місцеві жителі мають боятися і остерігатися появи російських так званих журналістів. У місті Луганськ зафіксовані неодноразові факти зйомок російських телеканалів, постановочних обстрілів терористів, які видають себе за українських військових з використанням національної символіки. Ці факти свідчать про реальну загрозу мирному населенню в місцях, де з'являються російські журналісти.
Ну і ще одна заява Лисенка. Українським силовикам не можуть віддати команду знищувати російську авіацію, яка порушила наш повітряний простір. Причина в тому, що далі цитата пана Лисенка: «Росіяни не атакують позиції сил АТО». Кінець цитати. Нагадаю, напередодні над територією України літали 8 російських вертольотів. Ну і сьогодні ж російська авіація знову порушила повітряний простір України. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. У небі над Луганщиною вони побачили російський військовий гелікоптер. За їхніми даними, над пунктом пропуску «Красна Талівка» кружляли російський вертоліт К-52 і безпілотний літальний апарат. Життя після військових дій, звільнення від терористів міста Сходу України відбудують за підтримки інших регіонів та на кошти європейських інвесторів. Про це повідомила Ірина Геращенко, уповноважена президента з мирного врегулювання конфлікту на Сході. За її словами, у Слов'янську та Краматорську відновлять інфраструктурні об'єкти, школи, дитсадки обіцяють відкрити до 1 вересня. У цих містах працюють сапери, вони нейтралізують міни, які раніше заклали бойовики. Центральна влада сьогодні веде велику роботу для того, щоб залучити, в тому числі і західні гроші, не просто там на відновлення інфраструктури Слов'янська та інших міст, Краматорська, а й на такі програми, як створення нових робочих місць. Тому що оці програми є для міста дуже актуальними. 60% громадян там підтримують центральну владу, дякують абсолютно щиро і Національній гвардії, і міліції, і армії за звільнення. До міст і сіл, які звільнили від терористів, повертаються мешканці і починають наводити там лад. Люди активно долучаються до суботників, розбирають завали і ремонтують будівлі. Як мирне життя на Сході потроху стає реальністю, на прикладі Слов'янська бачили наші кореспонденти. Після майже двомісячних боїв місто Слов'янськ знову під контролем української влади. Військові встановили державний прапор над мерією. Терористи тікали, полишивши у понівечених обстрілами будинках склади зброї та блокпости. Сапери розміновують будинки та дороги. Місто поступово повертається до нормального життя. У першу ж добу відновлено електропостачання і водовідведення. Налагоджено доставку їжі, ліків та найбільш необхідних речей. Люди отримують пенсії, стипендії та усі державні виплати. Правительство прийме спеціальне рішення по ліквідації послідцій окупації слов'янськими терористами. Це буде касатися відновлення дорожніх доріг, мостів, інфраструктури, повреджених зданій і так далі. Зараз влада і усі комунальні служби працюють над тим, як найшвидше повернути Слов'янськ до мирного життя. До відновлення міста активно долучаються і прості жителі. Допомагають прибирати блокпости терористів, виходять на суботники та добровільно ремонтують зруйновані споруди. Предварительно там дерева пиляв, ветки, де були завалені на школі, на маленькій городській. Сьогодні вирішив на останній день у порті. Сьогодні буду скатувати, розширяти проєкт, розмічатися. Ну, далі, якщо народ потягнеться, можна повністю город убрати. Багато з волонтерів, які нині з українською владою відновлюють Слов'янськ, зізнаються. Раніше підтримували сепаратистів так званої Донецької республіки. Та жахливе життя за недовгого панування бойовиків показало – правда не на тому боці. Хочу, щоб в Україні була стабільність. Я вже в Росію не хочу. Так жили в Україні, так і будемо далі жити. Щодня місто дедалі впевненіше рухається до мирного життя. Люди, які 2 місяці засинали під вибухи у підвалах, нині дихають на повні груди. Почали повертатися ті, хто полишив домівки та шукав порятунку по всій Україні. Анастасія Бобкова, ТВАЙ. І поки мешканці Слов'янська оговтуються, мера міста Нелю Штепу затримали правоохоронці. Про це звітує прес-служба МВС. Чиновницю перевозять до управління СБУ Харківській області. Нелі Штепі закидають посягання на цілісність і недоторканність України. Крім того, перевіряють факти її співпраці з терористами. Нагадаю, Неля Штепа активно підтримувала псевдореферендум на Сході, але згодом вирішила, що їй ближча проукраїнська позиція. Україна не може звільнити льотчицю Надію Савченко. Про це повідомив представник слідчого комітету Росії Володимир Маркін. В інтерв'ю радіостанції «Говорит Москва» він іронізував: шанси звільнити Савченко такі ж, як Порошенка стати президентом Америки.
Нагадаю, Порошенко назвав Савченко символом боротьби за Україну і доручив знайти їй нового адвоката, який забезпечить захист. Терористи взяли Савченко у полон на сході України, 3 тижні тримали у заручниках, а потім з порушенням усіх міжнародних норм доправили до СІЗО Воронежа. Тамтешній суд відхилив апеляцію та заарештував її на 2 місяці до 9 вересня. В Україні стартувала вступна кампанія. Навчатися у найкращих вишах країни хочуть понад 230 тисяч абітурієнтів. У проблемних регіонах терміни вступу подовжили. Йдеться про ті навчальні заклади, які перебувають у зоні бойових дій на Сході. Про це поговоримо далі з Андрієм Засаднюком. Андрію, скажи, от як сьогодні виглядає шлях абітурієнта до вузу? Дякую, Віталію. Аби вступити до омріяного вишу, абітурієнту перш за все знадобляться сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання та шкільний атестат. Перелік інших документів та всі деталі ви бачите на екранах. Спробувати вступити можна у 5 навчальних закладів одночасно та на 3 спеціальності у кожному. Аби не стояти у чергах, зареєструватися є змога ще й інтернетом. Після прийому усіх заяв виші почнуть формувати свої рейтингові списки. Перший з'явиться уже 2 серпня. Найуспішнішим запропонують безкоштовне навчання. Утім, якщо одразу не побачите себе у переліку переможців, не засмучуйтеся, буде ще 2 етапи зарахування, адже не всі рекомендовані до вступу захочуть навчатися саме у вашому виші. Головне – це без зволікань подати оригінали документів до омріяного університету, як тільки побачите себе у списках. Інакше вашу відмову на понад 2 дні можуть сприйняти як небажання вчитися саме у цьому університеті і ваше місце може потрапити до іншого. Утім, якщо на бюджет ви не пройдете, матимете змогу вступити на платну форму. Загалом безкоштовних місць у вишах цьогоріч трохи поменшало. Утім, саме у передових університетах навіть побільшало. Державне замовлення зменшено буквально на 1000 місць і близько 98 тисяч місць державного замовлення на бакалаврат передбачено в цьому році. Минулого року це було трошки більше на 1000, але це буквально 2-3%. Це не суттєве скорочення, воно пов'язано в першу чергу з демографією. Тобто дійсно менша частка випускається. У зоні бойових дій через загрози бойовиків поки що документи приймають переважно інтернетом. Аби допомогти абітурієнтам на Сході, для них нині особливі умови, адже через бойові дії не всі змогли вчасно скласти ЗНО. Тож для них зробили окрему сесію. І зараз вони вже складають тести у інших областях. Тоді матимуть змогу на рівних вступати у будь-який виш. А ось тим, хто не зможе скласти тести навіть на додатковій сесії, дозволять вступати за внутрішніми екзаменами вишів, що правда, тільки у Донецькій та Луганській областях. Для цього на Донбасі навіть продовжили вступну кампанію аж до 15 вересня. Українські вузи вже зараз обіцяють постраждалим від терористів особливу турботу. Діти загиблих військовослужбовців вступатимуть взагалі поза конкурсом. А, наприклад, Київський національний університет готовий за потреби навіть просити у міністерства додаткові бюджетні місця для донеччан, а ще позачергово забезпечувати їх гуртожитком. Не забули і про вступників окупованого Криму. Близько 600 осіб уже склали ЗНО на території материкової України. Тепер держава гарантує їм безкоштовне навчання. До нас прибули і зараз проходять в Києві тестування 100 чоловік. До нас, наш університет. Це ті, які змогли виїхати з батьками, а не всі змогли. Тому для них передбачили міністерство і продовжили їм термін вступної кампанії до 15 вересня. Вони пройдуть там тестування і в вищих навчальних закладах того регіону місця всі залишені державного замовлення, які були для них передбачені. Що стосується нас, з нашого боку буде зроблено все можливе тут, щоб якісь будуть винятки. Звичайно, за погодженням з міністерства буде вирішувати. Чи додаткове місце, щось таке. Ну, що можуть бути всякі випадки. Цьогоріч через війну значно збільшили набір майбутніх офіцерів. Наприклад, військовий інститут Київського університету безкоштовно навчатиме 200 курсантів. Окрім традиційної стипендії, їм обіцяють повне соціальне забезпечення. А діти військовослужбовців взагалі матимуть змогу вступити поза конкурсом. Абітурієнти вже охоче подають документи на військові спеціальності. Цікаво, що серед них чимало дівчат. Кажуть, до армії йдуть, аби піклуватися про батьківщину. Хочу на військову дуже, тому що в мене якби батько військовий, він якби до цього мене спонукав. Ситуація, яка зараз на країні, вона в принципі дуже багатьох змінила, тим паче молоде покоління. Ми вже всі забули, що насправді саме головне – це мир і зберігати його.
Вони мають соціальний захист, оскільки вони всі знаходяться під захистом держави. Вони мають статус військовослужбовця. Це захист проплати і комунальні послуги для батьків. Подальшому це соціальне, медичне, безкоштовне медичне забезпечення. Це вислуга років, які в подальшому пораховуються в пенсійному віку. А через війну інформаційну тепер ретельніше готуватимуть ще й медійників. В Інституті журналістики Київського університету ускладнили традиційний творчий конкурс. У відбірній комісії кажуть, вимоги до журналістів нині значно зросли, тож навчати хочуть лише найкращих. До речі, саме цей вуз застосовує новітні технології прийому документів. Тут запровадили електронну чергу, єдину систему подачі документів і залучили чимало студентів-волонтерів. У результаті кожному абітурієнту доводиться стояти у черзі хіба 10-15 хвилин. Він звертається до інформаційно-консультаційного центру. Там працюють наші волонтери, наші студенти, які консультують з різних питань. І якщо є пакет документів, який абітурієнт готовий подати до наших операторів, надають йому талончик електронної черги. Коли на екрані з'являється запрошення завітати до певного оператора, абітурієнта з номером електронної черги, він підходить до оператора, подає документи, все. Дякую за увагу. Віталію, на цьому у мене все. Андрію, дякую за подробиці. Це був Андрій Засаднюк. Від нього дізналися про цьогорічну вступну кампанію. Нових методів впливу на боржників шукає українська виконавча служба. Тим, хто уникає виплат за рішенням суду, хочуть заборонити виїжджати за кордон. Кажуть, такі механізми у законі прописані, але не досить чітко. Не бракує і колізій, які дають дорогу для неправосудних рішень. Далі про це Марія Маганесян. 2 роки минуло, як Ігор поховав свого тестя. У 2011-му той потрапив у аварію, а півроку по тому чоловік помер. Щоправда, від серцевого нападу. Через деякий час дружина Ігоря отримала позов суду сплатити борг батька, як спадкоємицю. Виявилось, покійник, бувши потерпілим, якимось чином ще й мусить виплачувати гроші за завдані машині збитки. До всього ж, майно, яке мала б отримати жінка, заарештоване виконавчою службою. Зина не може вступити в права володіння квартири по одной причине, что виконавчою службою був наложен арест на всякі дії з квартирою, тобто там приватизація, тобто на любые. В право наслідування майном дружина не вступає, але борг мусить віддати. Виплачувати Ігор не проти. Тим, згідно законодавства, якщо вона сплатить зобов'язання батька, арешт квартири так чи інакше ніхто не зніме. Вона вносить зі своєї ініціативи кошти за іншу особу. Да. І вона після цього не може вимагати чи здійснення якихось дій, чи повернення коштів, нічого. І квартиру так само заарештувати не зможуть? Ну, тільки через суд. Накладати арешт на майно виконавча служба може, втім змінити своє рішення – ні. Законом не передбачено, лише через суд. І таких прогалин багато. Приклад другий. Маєш борги – зась за кордон. Та це тоді, коли факт доведений. Якщо справа неплатника тільки розглядається, чкурнути з України ніхто не заборонить. Однак і тут є але. Тут може забезпечити позов такий шлях, але немає достатнього такого правового механізму, як це зробити. Тому і є проблема, оскільки вищі судові інстанції потім скасовують такі рішення судів першої інстанції. Прогалини в законодавствах фахівці визнають. Утім, це ж ніяк не допоможе тим, хто щодня стикається із правовими колізіями. Марія Моганесян, Євген Кияшко, ТВАЙ. Незаконними платежами у лікарнях цікавляться громадські активісти. Одразу кілька правозахисних організацій планують зібрати інформацію про корупцію довкола лікарняних кас. Далі ці дані активісти мають передати правоохоронцям. Вдалий приклад уже є. Про так звані благодійні внески звітують лікарі у Полтаві. Далі про це Вікторія Тищук. Українцям доводиться платити за медицину принаймні двічі. Один раз у вигляді податків, другий – через подяки лікарям та примусові благодійні внески. За статистикою, понад 75% пацієнтів платять за безкоштовну медицину. Громадська організація «Інститут аналітики та адвокації» провела дослідження у місті Полтава та підрахувала, лише там майже 120 мільйонів гривень щорічно сплачують хворі у вигляді неформальних платежів. З них лише близько 2,5 мільйонів повертаються до лікарень. Существуют различные способы, такие как там благодарность врачу, потому что у него зарплата маленькая, пожертвование, принудительное пожертвование в благотворительный фонд.
Но все эти схемы, по сути, они не направлены на развитие здравоохранения. Они, наоборот, ее убивают. Более того, сама система, которая работает, она не позволяет отследить, кому я заплатил эти 50 гривен. Вот зачем вони потрачені? Активісти кажуть, вихід є. Це реформи в системі фінансування охорони здоров'я. Тобто зробити неофіційні платежі офіційними. Лікарі мають почати звітувати про надходження та витрати благодійних внесків. Це буде потужне джерело фінансування закладів охорони здоров'я. Така практика зараз працює у Полтаві. Іменно тому ми бачимо вихід із ситуації в забезпеченні медицини фінансуванням, внедрением практики подотчетности. Та практика, которая сейчас работает в Полтаве, это между областной больницей и фондом, который работает на ее территории, был заключен договор про спильную деятельность. В рамках этого договора и фонд, и больница обязываются публично отчитываться за деньги, которые были собраны, и деньги, которые были переданы больнице. И самое главное, это дальнейшие пути их траты. Як не дивно, думки українців щодо такої ініціативи розділилися. Одні її підтримують. Кажуть, що краще платити офіційно, ніж класти гроші до чужої кишені. В той час, як інші вважають такі неофіційні платежі подякою лікарям за їхню тяжку роботу. Як правило, якщо, ну, як коли мама там... Нужны были определенные медицинские операции, да, это были такие подяки, так называемые. Конечно, если бы это было официально, и потом ты мог это внести и знать, что ты вот заплатил определенную сумму, то, конечно, это более как-то уже по-цивилизованно похоже, чем кому-то положить в карман. Не надо это узаканивать и все. То есть это лично того человека, который хочет отблагодарить, и все. Зачем оно должно где-то фиксироваться? Дослідники готові ділитися досвідом у національному масштабі. Зокрема, вони розробили законопроект змін, який у вересні хочуть передати Міністерству охорони здоров'я. Вікторія Тищук, Данило Городецький, Антон Квітень, ТВАЙ. Колишніх чиновників, які вийшли на пенсію, позбавили пільг. Про це йдеться у рішенні Кабміну. Їх та їхні родини обмежили у безплатному лікуванні та перебуванні у санаторіях за державний кошт. Таких преференцій позбавлять усіх чиновників і нинішніх, і майбутніх. Крім того, більше не буде винагород за так звану сумлінну працю і жодних бонусів за безперервний стаж. З осені кияни більше платитимуть за проїзд у громадському транспорті. Таке рішення ухвалила транспортна комісія Київради. Ймовірно, ціна для усіх видів транспорту – підземного, наземного та електрички – буде 3 гривні, каже заступник голови КМДА Михайло Костюк. Щоправда, спершу тарифи планують узгодити на усіх рівнях, зокрема з громадськістю. Крім того, є гарна новина для велосипедистів. Депутати нарешті розроблять програму велосипедних доріжок у Києві. Новий виток конфлікту на Близькому Сході. Бойовики Хамас обстріляли великі ізраїльські міста, зокрема Тель-Авів та Ашдод. Військові Цахалу здійснюють авіаудари по позиціях екстремістів і готуються до більш масштабних бойових дій. Далі про це у короткому огляді. У мешканців Тель-Авіва сьогоднішній ранок почався з повітряної тривоги. Замість того, щоб піти на роботу, люди вирушили до бомбосховищ. Бойовики з угруповання «Хамас» випустили по центральній частині міста 3 ракети. Обійшлось без жертв та руйнувань. Ізраїльські військові перехопили ці снаряди за допомогою системи «Залізний купол». Це вже 7-й ракетний обстріл Ізраїлю за останні кілька днів. Напередодні терористи атакували ще кілька ізраїльських міст, у тому числі Ашдод. Одну з 2 ракет, випущених по цьому населеному пункту, знешкодити не вдалося. У п'ятницю вранці на місцеву заправну станцію впала ракета. Одного чоловіка серйозно поранено. Його евакуювали з місця обстрілу. Пожежні служби зробили все для того, щоб якнайшвидше приборкати вогонь. Бойовики Хамасу атакують міста на півдні та в центральній частині єврейської держави у відповідь на масштабну операцію «Рубіж оборони», яку Ізраїль проводить в секторі Гази. Ракетні обстріли з боку ізраїльської армії призводять до численних жертв. За кілька днів в секторі Гази загинуло близько 10 людей, багато з них були мирними мешканцями. Напередодні у місті Рафах, що біля кордону з Єгиптом, авіаударом було знищено 3-поверховий житловий будинок. Президент Ізраїлю Бін'ямін Нетаньяху заявив, про переговори щодо припинення вогню з бойовиками руху Хамас в секторі Гази нині не йдеться. Араби мають припинити акти насильства в односторонньому порядку. Станом на сьогоднішній день боротьба триває, як це і планувалося. Але ми можемо очікувати, що протистояння перейде на іншу стадію. Ми вже завдали удару по позиціях Хамас, терористичних організацій.
Поки битва продовжуватиметься, ми будемо завдавати ще більше ударів. Кілька днів тому у єврейській державі була оголошена позачергова мобілізація. Очільник палестинської автономії Махмуд Аббас вважає, що Ізраїль вже ухвалив рішення про наземне вторгнення. Нам повідомили, що мешканців прикордонних районів в Газі, Бейт-Хануні, Бейт-Лахі та інших міст та населених пунктів попросили залишити домівки та вирушити вглиб країни. Лідери країн Заходу закликають до припинення вогню. Міжнародний посланець на Близькому Сході Тоні Блер визнає, ситуація наразі складна. Гадаю, що нам потрібно якнайшвидше прийняти короткотермінові угоди, які дозволять сприяти деескалації конфлікту. Але не думаю, що це стане можливим, доки не будуть задіяні відповідні ресурси, поки не буде знайдено шлях вирішення питання у довготерміновій перспективі. Треба звернути увагу на питання, які спричиняють конфлікт. Посередником у перемовинах для досягнення перемир'я можуть стати США. Відповідну пропозицію зробив американський президент Барак Обама у телефонній розмові з Бен'яміном Нетаньяху. Поки політики дискутують, громадяни Ізраїлю живуть звичним для них життям. Після роботи мешканці Тель-Авіву вирушають на місцеві пляжі. Кажуть, до сирен тривоги їм не звикати. Олексій Чепалов, ТВАЙ. Популярними в Україні стають органічні продукти. Принаймні, цьому переконують виробники такої продукції. Покупці ж запевняють, харчі без хімікатів не набагато дорожчі, а от результат видно одразу. І енергії більше, і почуття краще. Скільки ж коштує здорове харчування, дізнавалася Марія Черняхівська. Тетяна з чоловіком називають себе сироїдами. Більш як 3 роки тому перейшли на органічний спосіб харчування. Продукти коштують не набагато дорожче, ділиться жінка, а от якість життя відразу зростає. Різницю, каже, відчула одразу. Це гарний зовнішній вигляд, рівень енергії внутрішньої, рівень щастя, я б сказала. Асортимент щастя в Україні від цукерки морозива до вина та кави. Найбільший попит мають крупи і борошно, та найвищу сходинку популярності займають напої, кава і чай. Щодо ціни, вона вища залежно від продукту, може зростати як на 10%, так і на 80%. Йогурт за ціною 22 гривні, кефір за ціною 17 гривень, молоко пастеризоване приблизно 13 гривень, молоко сире десь 15 гривень. Не завжди з яблуками або ж іншою їжею вітаміни і корисні мікроелементи потрапляють у організм, переконує член громадської спілки «Органічна Україна» Олена Березовська. Адже у продуктах, які вирощують або ж зберігають з використанням хімікатів, перебуває купа шкідливих хімічних елементів. Пестицидів, різних залишків, там нітратів, залишків гербіцидів ви не отримаєте в органічних продуктах. Здорова ж їжа може бути дуже смачна. Наприклад, морозиво без консервантів і цукру коштує 30 гривень за 100 грам. Такі солодощі можуть собі дозволити і ті, хто мають протипоказання на певні продукти. Вместо сахара ми використовуємо фруктозу, щоб наша продукція підходила і для людей, больних діабетом. Ну от сорбети, наприклад, люди, у яких не усвоюється лактоза, можуть їсти сорбети наші, так як там ні грама молока взагалі немає. А от солодощі без цукру та хімії можна зробити самостійно і навіть дуже легко, твердить шеф-кухар одного зі столичних ресторанів з органічним меню. Цукерки з керубу, який замінює цукор, а не смак, можна приготувати так. Керуб зараз можна купити його. Він продається. Звичайні грецькі горіхи перемелюємо. Якщо немає блендера, можна їх змолоти на м'ясорубку. Це елементарний старий спосіб. Добавляємо туди мед, додаємо туди керуб. Формуємо мокрими руками шарики, качимо в мелених горіхах. Все. Попит на органічні харчі щороку зростає. Ще 10 років тому в Україні було зареєстровано 30 органічних господарств. Торік же їх сертифікували 164. Марія Черняхівська, Олександр Бугай, ТВАЙ. Замість вудочки – пакет для сміття і як здобич – пластикові пляшки. У такий спосіб до професійного свята готуються столичні рибалки. День працівників рибного господарства відзначатимуть уже цієї неділі. Про підготовку до свята – далі Анна Нищенко. Ціла флотилія яхт, катерів і човнів прямує Дніпром. Це столичні рибалки впливуть прибирати місцеві острови. До свого професійного свята вирішили навести лад на цій землі. Кажуть, і природі користь, і собі приємніше. Рибалка, вона хуже грипу. Її больні всі слої населення. Ці неравнодушні люди, які протягнули руки, щоб наші зелені легкі, наших островів, розумієте, задишали. Прихопили із собою і 4-лапих помічників. Вівчарка на прізвисько Дік серед рибалок, як у себе вдома. І рибу ловити, і сміття прибирати вміє.
Взяли і потужнішу артилерію. Прибирати територію прийшли разом із активістами та екологами. Останні кажуть, столичні острови потопають у смітті. Майже 80% території забруднено. Винні у цьому і звичайні відпочивальники, і безхатьки, які мешкають тут улітку, а ще недобросовісні рибалки-браконьєри. Якщо нормальні рибалки, вони цього не зроблять ніколи. То браконьєри, то. А хто більше може? Нормальна рибалка після себе убирає, погуляли, убрали за собою повністю. Даже не видно. Я вперше. Ми перебирали річку Совка, прибирали ліси. Мені подобається, коли чисто. Від цих смітників всі хвороби, буквально всі хвороби, коли наша нація, діти просто помирають. Понад 30 островів Київської акваторії – це заповідна територія, але тільки на папері, кажуть рибалки і скаржаться. Прибережну зону комунальні служби прибирають, а до так званих легенів Дніпра їхні руки не дотягуються. Комунальники, у свою чергу, виправдовуються. Вони би з радістю прибирали, але для цього потрібне рішення влади. Тож, поки його немає, прибирають за можливості на волонтерських засадах. У 2004 році Київська міська рада прийняла рішення про створення регіонального ландшафтного парку Дніпровської острови. Але протягом 10 років не склалося з тим, щоб зробити проекти землеустрою. Комунальне підприємство ПЛЕСО на сьогоднішній день в тому штаті не в силах прибирати таку територію. Вирішити проблему з прибиранням островів Київської акваторії обіцяють нардепи і міські чиновники. Навіть особисто долучилися до прибирання. У КМДА кажуть, нова міська влада візьме це питання на контроль. А от у Верховній Раді вбачають причину безладу у менталітеті українців. В нас нова міська влада, яка повернута лицем до цієї проблеми. Сподіваємося, що найближчим часом в нас справи зрушаться. Проблема насправді не за владою, проблема за людьми, проблема за вихованням. Тому люди мають розуміти дуже чітко, не треба смітити, треба прибирати за собою. Поки влада думає, рибалки і активісти назбирали вже тонну сміття. Лише з одного острова. А загалом за день з усіх островів Київської акваторії вилов сягнув до 5000 тонн. Анна Ниченко, Олександр Бугай, ТВАЙ. Ну і поки що в мене все. Більше інформації шукайте на сайті tvi.ua. Далі новини спорту. Дякую, що дивитесь. 22 липня офіційно стартує чемпіонат України з футболу. Розпочнеться він традиційною суперкубка. Добрий вечір. В ефірі телеканалу ТВАЙ. Спортивний блок наших новин у студії. Василь Полотай. Вітаю. Традиційна суперкубка, за який поведуть боротьбу чемпіон Донецький Шахтар та Київське Динамо. Розпочнеться новий український футбольний сезон. Ось про підготовку до цього поєдинку сьогодні розповідали очільники прем'єр-ліги. Заразом і провели жеребкування чемпіонату України з футболу серед елітних команд. Поєдинок між Шахтарем та Динамо пройде у Львові на одноіменній арені. Номінальними господарями будуть гірники. Місцева влада в особі мера Андрія Садового вже запевнила, що цей складний час зробить у себе поєдинок пройшов на найвищому рівні та без ексцесів. Зокрема, в день матчу, який розпочнеться о 21-й годині за київським часом. До 1-ї години ночі з центру міста курсуватимуть шатл-баси, які перевозитимуть вболівальників. Як зазначили в прем'єр-лізі, ажіотаж щодо матчу неймовірний, не в останню чергу через цінову політику на квитки. Перепустки на Львів-арену 22 липня коштуватимуть від 10 до 300 гривень. Призовий фонд суперкубка такий же, як і минулі роки. Естественно, все-таки коммерческий проект, несмотря на то, что все-таки имеет основную свою направленность социальную. Вот. И в этом году призовой фонд суперкубка 1 миллион гривень. Такой же, как и на протяжении предыдущих годов, но, скажем, какая у нас ситуация объективная сейчас. Значит, из этой призовой суммы 65% этой суммы получает победитель и, соответственно, 35% получает финалист. А 26 липня стартує чемпіонат України серед команд прем'єр-ліги. Всім давно відомо, що цього сезону в чемпіонаті візьме участь 14 команд. Однак матчів буде більше, ніж за старого формату з 16 колективами. Вчорашня інформація про проведення чемпіонату в два етапи знайшла офіційне підтвердження. Рішенням більшості клубів було вирішено обрати формат, який складається з двох етапів. На першому етапі всі команди проведуть двоколовий турнір, за результатами якого на другому етапі будуть створені три групи. До першої групи увійдуть команди, які на першому етапі посіли місця з першого по четверте. І ця група поведе боротьбу за нагороди чемпіонату. До другої групи увійдуть команди, які на першому етапі посіли місця з п'ятого по восьме. І на третьому етапі змагатимуться команди, які в попередньому раунді посіли місця з дев'ятого
по 14-те. Під час процедури жеребкування першого етапу відразу були враховані побажання двох команд – львівських «Карпат» та дніпропетровського «Дніпра». Обидва клуби займаються зміною футбольних газонів, а тому галичани попросили перший тур зіграти на виїзді. А Дніпро взагалі отримав номер посіву, який дозволяв провести на виїзді відразу перші два тури. Окрім того, враховуючи той факт, що «Шахтар» вимушений домашні матчі на початку сезону проводити в Харкові, а луганська «Зоря» в Запоріжжі, ці колективи відповідно були розведені. Після невеликої процедури громадськість дізналася календар змагань на майбутній сезон. На наших екранах – пари першого туру. Ілічівець прийматиме Волинь, Чорноморець екзаменуватиме дебютанта Донецький Олімпік, Зоря прийматиме Металіста, Динамо – Ворскло. Шахтар в Харкові гратиме проти Запорізького Металурга, а Говерла в Ужгороді прийме Карпати. Металург Донецький розпочне виступи поєдинком проти Дніпра. Цікаво, що поки невідомо, де гратимуть домашні матчі Маріупольський Ілічівець та Донецький Металург і Олімпік. Це питання в стадії обговорення. Осіння частина чемпіонату традиційно буде довшою. Це все перше коло і 4 тури кола другого. Гратимуть команди до 6 грудня. З 28 лютого по 29 квітня дограють друге коло. Ну а з 2 травня розпочнеться вже другий етап цього чемпіонату в 3 групах і триватиме аж до 7 червня. Четвірки гратимуть у 2 кола, 6 аутсайдерів гратиме в 1. Очки, набрані на першому етапі, зберігаються за командами і на етапі другому. Ось така от мозаїка. Такий часто згадуваний в останній час уругвайський нападник Луїс Суарес офіційно вже у Барселоні. Те, що нападник поповнив лави гранатово-синіх, сьогодні офіційно підтвердили обидва клуби, які брали участь у перемовинах по його трансферу, власне, каталонці та англійський Ліверпуль, де минулого сезону просто блискуче виступав уругвайець. Іспанці повідомляють, що Суарес прибуде у їхнє розташування наступного тижня. Він пройде традиційно у таких випадках медобстеження і буде представлений керівництвом Блауграни під час медіа-заходів. Нагадаю, що суму трансферу клуби офіційно не озвучили. Однак, за даними британських ЗМІ, вона склала 90 мільйонів євро. До кінця жовтня своїх партнерів по команді Суарес вивчатиме дистанційно, адже відбуває дискваліфікацію від FIFA за те, що любить покусатися. Ця тема вже розкрита максимально. З останніх новин, апеляційний комітет FIFA відхилив оскарження Суареса і Федерації футболу Уругваю. Зараз Луїс Суарес здаватися не збирається і, за останніми даними, подасть позов до такого улюбленого українськими клубами спортивного арбітражного суду Лозани. Лідер збірної Бразилії Неймар, який зазнав серйозного ушкодження у фіналі цього мундіалю, вболіватиме за збірну Аргентини. Форвард, який через травму вибув з чемпіонату світу і тепер змушений спостерігати за ним як глядач, напередодні відвідав партнерів на тренувальній базі у Терезополісі. Там бразильці готуються до матчу за 3-тє місце. Посперечаються за бронзовий з Нідерландами уже завтра, 12 липня, у місті Бразилія. Неймар також взяв участь у прес-конференції і висловив свою підтримку географічним сусідам і партнерам по Барселоні у складі Аргентини. У фіналі я бажаю удачі обом командам. Сподіваюся все ж, що два мої товариші по клубу, аргентинці Ліонель Мессі та Хав'єр Маскерано, виграють чемпіонат світу. Думаю, що для футболу, для Мессі і його історії це має бути зроблено. Він виграв майже все у кар'єрі, заслужив бути і чемпіоном світу. Сьомий етап супервело-багатоденки Тур де Франс пройшов цікаво і драматично. Цей етап був в основному рівнинний, протяжністю 234,5 кілометри і був наповнений відривами та дробленням пелетону. Було багато падінь та завалів, на щастя, без серйозних травм. Бал за таких умов правили спринтери, котрі почали свої розбірки кілометрів так за 5 до фінішу в місті Нансі. Найкраще у метушні останніх 100 метрів зорієнтувався італієць Матео Трентін з команди Quick-Step. Його перемогу над лідером спринтерського заліку словаком Петером Саганом розгледіти можна було тільки через фотофініш. Жовту ж майку лідера, контролюючи весь перебіг гонки на цьому етапі, зберіг інший італієць Вінченцо Нібалі з команди Астана. Ось такі от спортивні новини були сьогодні. Завтра у нас матч за 3-тє місце на чемпіонаті світу. Буде багато ще чого цікавого. Давайте дочекаємось. Дякую за те, що дивитесь телеканал ТВАЙ.